Лише галочки або лише хрестики. Обрати єдину позначку для бюлетенів під час таємного голосування щодо питання про своє звільнення з посади голови обласної ради. З такою пропозицією звернувся до депутатів Микола Драганчук. Я пропоную протокольним дорученням з метою убезпечення тиску на депутатів при здійсненні таємного голосування лічильній комісії при підготовці форми бюлетеня для таємного голосування з питань порядку денного врахувати наявність в бюлетені примітки щодо якогось одного знака, щоб він був для всіх один. Хотіло кожного буде голосувати. Я поставлю хрестики, скажу так. А яку мені позначку поставити, я собі сам визначу. Я особисто можу поставити вила, сердечко, що завгодно. Ініціативу Миколи Драганчука депутатська більшість не підтримала. Бюлетень для таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Драганчука Миколи Миколайовича 15 лютого 2018 року. Чи підтримуєте ви дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Драганчука Миколи Миколайовича? Так, ні, утримався. Недійсним вважалися бюлетень, в якому зроблено більше однієї позначки або не зроблено жодної позначки. А фракція, до якої належить голова обласної ради Микола Драганчук, від участі у голосуванні питання щодо його звільнення з посади відмовилася. Фракція «Батьківщина» не буде приймати участь у голосуванні по цьому питанню. Я думаю, це для вас ні для кого не секрет. Так само, як фракція «Батьківщина» не буде приймати участь в обранні будь-якого голови від другої політичної сили. Оголосивши про відмову фракції від участі у голосуванні, Микола Кучерук стежив, аби бюлетені видавали лише депутатам, які мають при собі депутатське посвідчення. Да, мене ж ніхто не знає, правда? Ні. Да, ні. Да, ні. І ви це... в лічильній комісії. Так, я вам працювати. Не взяла посвідчення. Я побачу. В голосуванні взяло участь 38 депутатів. Результати голосування: за 37, проти 0, утримався 1. Висновок комісії. За результатами таємного голосування Рівненською обласною радою прийнято рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Драганчука Миколи Миколайовича. Звільнивши Миколу Драганчука, обранці перейшли до розгляду наступного питання – обрання нового очільника. Депутат від фракції конкретних справ Василь Кльоп озвучив кандидатуру представника пропрезидентської фракції Олександра Данильчука. Інших пропозицій не було. Голосування взяло участь 43 депутати. Результати таємного голосування: за 42, проти 0, утрималося 1. Олександр Юрійович, вітаємо вас з обранням головою обласної ради. Це очікувано, тому що провелася дуже велика колосальна робота. І я був на 99% впевнений, що так воно буде. Перші кроки, я хочу сказати, перші кроки – це треба поїхати мені в Київ, розрахуватися з роботи, сказати дружині, цю роботу знаємо і будемо робити так, щоб всі були задоволені – і апарат, і депутати. Проблема не конкретно в Драганчуку, не конкретно в прізвищі чи людині, а конкретно в тому, що ну, така ситуація складається, політична в першу чергу. Це є політичне рішення, до якого я практично був готовий вже, оскільки не перший день. Ця тема мушується, і зрозуміло, що я вже готовий, був, як то кажуть, дозрілий, і, власне, сьогодні приймаю це з гідністю, цей виклик, який проголосували депутати. Новий голова ради отримав і нового першого заступника. Ним став депутат від фракції Радикальної партії Сергій Свисталюк. Попередній перший заступник голови Олександр Корнійчук написав заяву на звільнення. Роман Сверида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».